10 травня 2015 року у Львівському оперному театрі відбулося нагородження дітей, що стали переможцями фестивалю-конкурсу «І слово, і пісня «Матусю тобі», який 14 років проходить за ініціативи Львівського обласного відділу Союзу українок. Нагородили переможців 2012-2014 років збіркою творчості юних, в яких є вірші, пісні та проза переможців, та відео дисками гала-концертів з участю переможців. Головним подарунком була вистава-опера «Наталка Полтавка». Детальніше про конкурс нам розповіла голова Львівського обласного відділу Союзу українок Ольга Пастушенко. Суть конкурсу в тому, що дітей із сіл, із області Львівщини, дати їм можливість проявити себе у творчості, як у пробі пера, так і у пісенній творчості. І ми вважаємо, що діти, які живуть в місті Львові, вони мають більше можливостей для самореалізації. Діти, які живуть у селах, особливо в маленьких селах, їм, звичайно, складніше. І, власне, ми тому організовуємо такий конкурс. І родзинкою цього конкурсу є те, що в нас діти не повторюються. Жодного року, от уже 14-й рік ми випускаємо наш збірничок, діти не повторюються. Ми хочемо, щоб кожна дитина, яка має здібності, яка має бажання творити, щоб мала можливість себе проявити. До цього конкурсу безпосередню причетність має Львівська обласна рада. Властиво, це орган, який нам виділяє гроші, а адміністрація вже нам допомагає реалізовувати наш конкурс. І доречно буде сказати, що голова з питань культури обласної ради пан Роман Ковальчук у сьогоднішній виставі «Наталка Полтавка», він має одну із чільних ролей. Це дуже знаково, коли представник законодавчого органу іде до дітей із своїми побажаннями і ділиться талантом і навчає дітей. Так. Після вистави у театрі імені Марії Заньковецької відбувся святковий концерт, присвячений Дню Матері, під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України, голови журі конкурсу «І слово, і пісня «Матусю тобі» Юрія Чекова. Зараз я хочу представити ще одну сімейну пару, мама і син, але це учасники нашого колишнього минулого фестивалю, вони були переможцями, і сьогодні ми запросили їх на наш концерт. Сімейний дует Олег Габріель і Ірина Лукаш. Розкажи мені, мамо. Розкажи мені, мамо, про долю, розкажи, яка
матері щастя, здоров'я, миру і добробуту в ваших сім'ях. Ірина Лукаш, Олег Гадрієль.